Поговоримо про гроші в YouTube для юристів та юридичних компаній. Нам треба чітко на кожен подкаст 50 тисяч переглядів мінімум. Українським юристам я раджу заробляти з продажу своїх послуг. Люди гралися в цю рекламу і догралися. Нашкодити можна. Це дуже унікальна аудиторія. Коли ви її зібрали, ви вже зможете будувати ком'юніті. Привіт! Це світлий подкаст про маркетинг для юристів. Поговоримо про гроші в YouTube для юристів та юридичних компаній. Всіх цікавить питання, скільки потрібно часу та грошей, щоб отримати перших 1000 підписників на свій YouTube канал. Чи є така статистика? Конкретно на юридичному тебе цікавить? Так. Давай можемо від загальної відштовхнутися. Ну, тут така історія, що підписника, от ми з тобою теж проговорювали, можна через Google Ads купити, нагнати досить швидко. А чи буде в цьому сенс? Абсолютно ні. Тому я би так не рахував. Так рахують, наприклад, ті, хто створюють масово канали, є такі прям сфера бізнесу в Ютубі, створюють канали болванки, доводять їх до монетизації, продають. Але ж це ж не наша історія. Тому нам оце вираховувати ціну підписника, або там десь хтось розвиває пабліки, телеграм-канали, теж там для них це важливо. Тут скоріше не так, тому що ви ж витратитесь і в продакшн, і це все треба там в загальний оцей капекс рахувати, зрозуміти, скільки там заробите потім, скільки витратили. Тому конкретну суму, от скільки вам обійдуться 10 тисяч підписників, 1000 підписників, не можна сказати. Тому що якщо ви знімаєте класний контент, або у вас є можливість дотягнутися до прем'єр-міністра, ви його запросили, все ажіотаж, у вас вже 1000 підписників з однієї публікації. Тут дуже таке обширне питання. Тому потрібно, мабуть, рахувати просто бюджет кожного місяця, який йде разом з продакшеном і з продюсингом, тобто з цією сумою на рекламу або на людину, яка буде займатися цим піаром, тому що можна ж по-різному просувати, не тільки через Google Ads. І ось це підсумувати, зробити якийсь місячний бюджет і потім вже думати, окупається воно, не окупається і так далі через якийсь час. Тобто ми, коли говоримо про бюджет на YouTube, ми в першу чергу говоримо бюджет на створення відео, так, на команду, яка це веде, на просування. І все ж таки на просування, якщо ми підключаємо рекламу. Але ми не говоримо про накрутку підписників. Ні, це так не працює. І продакшн – це левова доля, я думаю, може відсотків 70 точно від всієї вартості проєкту цього. А чи можна спрогнозувати? Я розумію, що всі канали різні, все залежить. Наприклад, за місяць канал отримав 100 підписників, органічно, без накруток. Да? Чи можна спрогнозувати, що він буде щомісяця отримувати по 100, чи він буде отримувати тепер швидше після 100? Так, є певна прогресія, тобто можна подивитися, що, наприклад, знову ж таки, я не знаю, можна говорити чи не можна, на каналі, який ми з тобою знаємо, там тепер більше 100 підписників, щось 129, я дивився, за останні 7 днів. А ще недавно було 100 за місяць, здається, правильно? Тобто і ця прогресія є. І треба декілька місяців, щоб співвіднести це, зрозуміти, як працює ця динаміка. Я думаю, що можна орієнтовно сказати, що не менше, ніж за рік, якщо це ми про органіку говоримо. Або, може, трошки менше. 1000? Так. І, в принципі, от в нас є зараз канал про психологію, 2 місяці і вже 1500. І там рекламу тільки ось запустили недавно. В нас там теж була така тактика, що спочатку треба прощупати органіку і так далі. Тобто це в залежності від ніші. Якщо ось такі більш софт ніші, які на широку аудиторію, вони краще залучають. Якщо дуже нішево, наприклад, юристи, які працюють на агро, це прям дуже нішево. Важко придумати щось більш нішеве, але при цьому вам точно потрібно зібрати цю аудиторію, яка цим цікавиться. І немає десь в основному якогось такого місця на Ютубі, що ви так постукались, і вони там всі сидять, і вони до вас раз і прийшли. І ви будете їх там по одному збирати дуже довго. Але цінність якраз в тому, що це дуже унікальна
аудиторія, коли ви її зібрали, ви вже зможете як ком'юніті будувати ком'юніті. Це, до речі, одна ще з цілей, які зараз розглядають. Взагалі цілей для YouTube каналу є багато, навіть HR-бренду, ми це не згадували і так далі. От. І ви зібрали це ком'юніті, можете з ними взаємодіяти. І такі, знову ж таки, лайфхаки. Якщо десь ця аудиторія вже зібрана, це така підказка, ви можете подумати, як її перевести до себе. То це набагато легше. А якщо не зібрана на Ютубі вона, то вам важко буде її десь зібрати. Може вона десь зібрана в якихось пабліках, може вона десь зібрана, читає якісь нішеві видання, і ви замовите у них рекламу. Тобто десь через перший рік ведення YouTube каналу можна зрозуміти, чи ми рухаємося кудись, чи ми Я думаю, навіть швидше. Я думаю, що квартал, півроку, дивлячись. Просто що активніше почне це все розвиватися, якщо без перестану публікувати це все, щоб не було ось цих пауз, коли обнуляється та стара аудиторія, стає неактивною. І дійсно темпи на початку вони набагато менші, ніж потім. Так на всіх каналах. Розкажи про рекламу в Ютубі. Так трошки лякає, мені здається, що іноді це... Ютуб такий такий розкручений майданчик, що може здаватися, що там реклама коштує як на ТВ. Який бюджет потрібно юридичній компанії планувати на розвиток в Ютубі платне просування? І чи потрібно взагалі платно просуватися в Ютубі? Чи може це нашкодити? Дуже популярне питання, тому що були періоди такі, коли люди гралися в цю рекламу і догралися. Тобто багато хто неправильно її використовував, те, що я теж згадував, багато привели підписників, а з них толку нуль, тому що вони всі неактивні і так далі. Нашкодити можна, я одразу скажу, якщо, наприклад, не давати шансу Ютубу на органіку, те, що знову ж таки проговорювали певний період, якщо приводити аудиторію зовсім не ту. Іноді бувають там або недосвідчені, або недобросовісні таргетологи, чи PPC-спеціалісти правильніше буде, і вони, наприклад, хочуть показати, що вони дешево це роблять для клієнта. І вони, наприклад, вкручують там інстрім, є два основних види реклами, там інстрім і інфіт. Вони вкручують, інстрім – це той, який насильно показується реклама перед відео. Ти не можеш її перемкнути. Ти можеш її перемкнути там через 5 секунд, але це та реклама, яка перед відео, ти її не чекав. І це інстрім. Вона дешевша для того, хто налаштовує, але вона для інших цілей. Вона там, умовно, для того, щоб показати якийсь продукт, для того, щоб перевести на сайт і так далі. Більше для продукції і послуг. Для Ютубу її теж використовують, але треба дуже розумно її використовувати. А інфіт – це реклама більш така органічна, людина щось в пошуку шукає, наприклад, і зверху просто бачить цей відеоролик. Деякі навіть будуть думати, що це і не реклама зовсім. І вони просто зайшли, і вони вже можуть там підписатися, прокоментувати і так далі. Ось ця реклама, вона дорожча. І буває таке, що хтось хоче схитрувати, бере рекламний бюджет один, вкручує інстрім, і що це проводить? Це проводить просто цифру перегляду, в кращому випадку навіть. Іноді це проводить підписників зовсім не тих. І потім дуже важко канал реанімувати після цього. І якщо правильно налаштовувати, дозовано цю рекламу, на певних потрібних етапах, треба думати, чи на кожен ролик, чи не на кожен ролик. Тут вже вибудовується певна стратегія. Там це може бути на кожен ролик, але обмежений якийсь період. Це може бути не на кожен ролик, але там систематично раз в якийсь період і так далі. Можна якусь рубрику бути. І це може працювати. По бюджетам, умовно, ось цей інфіт, там зараз близько 30 копійок за перегляд. От і рахуйте, скільки ви хочете переглядів. Бажано не робити сильні перекоси, щоб не було таке, що ви почали канал, у вас одне відео там набрало 200 переглядів, а на іншому ви вкрутили там 100 тисяч. І це, до речі, помилка дуже велика брендів українських, які змішують рекламні канали. Деякі вже дійшли до цього еволюційним шляхом і роблять, наприклад, там, умовно, розетка, промо, такий канал спеціальний, так? І вони на цей канал заливають виключно рекламу і там розказують про новорічні знижки, про Чорну п'ятницю, короткі ролики там по 15 секунд, все ось там у них відбувається. А є канал контентний, для контент-маркетингу, і вони не перемішуються.
А є ті, які досі перемішують. Для мене це прям біль на це дивитися. І що вони роблять таким чином? Вони не дають контенту взагалі ніякого шансу на цьому каналі. Тобто вони заливають все рекламою, там аудиторія нерелевантна під контент, і це просто більше такий, як, не розвиток YouTube каналу точно, це більше щось таке іміджеве, там інша історія. Тобто можуть бути на каналі відео, які ми не просуваємо рекламою, і ми дозволяємо Ютубу органічно підібрати нам аудиторію, якій це може бути цікаво. Так. Ми Змирившись з тим, що це може бути на перших етапах небагато. Так. А також ми можемо окремі відео запускати в рекламу для того, щоб, знову ж таки, допомогти Ютубу, показати наш канал більшій кількості аудиторії. Вони зможуть прийти і побачити інші відео, які ми не просуваємо рекламу. Підписатися чи не підписатися. І важливо, щоб оцей розрив був невеликим. Не тут 20 переглядів, а тут 200 тисяч, так? А 20 переглядів і скільки? 1000? Не 1000, може там до 5-10 переглядів, 1000. І в залежності від того, з яким темпом ви хочете розвиватися. Тому що іноді бувають такі проекти, які кажуть, в смислі, ми і не розглядали органіку. Нам треба чітко на кожен подкаст 50 тисяч переглядів мінімум. І це, в принципі, теж окей, але це більше окей, як піар-активність, якась ситуативна і так далі. Потім розраховувати на те, що цей канал буде приносити органіку, не потрібно, тому що це з самого початку інший проєкт. Це те, що ми говорили на початку, про цілі, що не бажано робити ціллю кількість підписників або кількість переглядів, тому що її можна купити, умовно кажучи. Так? І серед них може бути мало нашої цільової аудиторії, яка дійсно купить юридичні послуги потім. Так? Тому ми маємо жонглювати, по суті, цими двома форматами: органічними відео і рекламними. Так. Іноді навіть створюють різні канали. Якщо є потреба робити рекламу на Ютубі, зараз багато хто пробує, давно вже хто багато пробує, там не тільки мета, а якось диверсифікуються. На Ютубі теж роблять свої рекламні кампанії, там роблять якісь 15-секундні ролики і так далі. І от якщо є така задача, це, в принципі, юристи теж можуть робити цілком, тому що Ютуб дуже класно дає таргет такий, наприклад, на конкретні канали. Тобто є таке поняття плейсменти, там можна розмістити, тут підозрюєш, що твої глядачі дивляться умовний Forbes там, і Федорєва, і на цей канал таргетуєшся. Це теж цікава історія, але бажано тоді це робити на каналі іншому, який буде відданий на відкуп цим промо-активностям. Тобто нам не потрібно всі відео відправляти в рекламу, можемо відправити одне з 6, наприклад? Умовно, так. Ти сказав про 30 копійок за перегляд, і ми віддаємо дуже багато свободи вибору нашим людям, клієнтам, які будуть робити собі канали і думати, я хочу там 200 тисяч переглядів. Так? Давай все ж таки з точки зору стратегії твого досвіду, яку б суму ти рекомендував новим каналам використовувати щомісяця на рекламне просування декількох відео чи одного відео, неважливо, це вже залежить, як часто вони виходять і так далі. От якийсь базовий мінімум, щоб вони розуміли, що це $100 чи це 200, щоб канал якось розвивався і поступово. Тут така історія, що потрібно обов'язково, як і з будь-якою рекламою в інтернеті, зробити тест, тобто якийсь період, потестувати, як воно буде працювати, потім зрозуміти, що у вас працює, там створюється багато різних аудиторій, багато різних налаштувань таргетингу, і потім дивитесь, який краще спрацював, і на нього йдете в масштабування. І є ось такий період тесту, і тестити, актуально, мабуть, десь від $100, щоб якісь були оберти, на яких можна зробити висновки. А далі вже я не стану рекомендувати, тому що це залежить від ваших потреб. Іноді є такі потреби, що нам треба за 3 місяці, от скільки-то на кожному відео, щоб було. Чому? Бо старший сказав. Так буває. Повертаємося до цілей знову. Так. Я не думаю, що це питання стосується юристів, та хто зна, може і стосується. Коротко трошки про міфи про монетизацію в Ютубі, тому що здається, що там в Ютубі можна заробити багато грошей. Тобто у нас може бути для юристів переважно Ютуб – це майданчик, де можна просувати свій бренд, свої послуги, свою особистість, бренд для клієнтів, бренд для команди.
Та є все ж таки, я впевнена, наприклад, юристи-блогери, які хочуть заробляти в Ютубі. Чи дійсно вони можуть це зробити, чи є там гроші, чи гроші там є тільки в розпаковці кіндерів і в відеоіграх. Може якась... На індійський ринок, Так? умовно. В принципі, так, ти правильно кажеш, що блогерський контент, він розрахований на монетизацію. Причому, що, ну це і відомо всім, хто десь щось чув про український YouTube, що у нас монетизація невелика. Це пов'язано з економікою. Чим сильніша економіка, тим більше платять за рекламу рекламодавців в YouTube і так далі. Це все вже детально розказувати не будемо. Але суть в тому, що в нас, якщо ти хочеш там бути блогером, то потрібно ну прям дуже великі об'єми мати для того, щоб, ну, умовно, новинні канали, той самий там 24 канал, він може непогано заробляти. При тому ми не знаємо, скільки вони витрачають. Тут вже треба не тільки рахувати, там, скільки в них там 20 мільйонів переглядів, так беремо калькулятор, але ж ми не знаємо, скільки в них на весь цей продакшн, на цю студію йде, може скільки ж або більше. Тому треба, якщо ти хочеш заробляти саме як блогер, орієнтуватись на масовий продукт і на велику CPM, тобто на те, що це буде дорога реклама. І це в основному західна аудиторія. Тобто у нас є багато блогерів, які вибрали собі таку роботу, і вони там працюють на західний ринок, роблять різний контент, розпаковують кіндери і всяке таке інше, і на цьому заробляють. Для юристів, ну я сумніваюся, якщо це навіть будуть при дуже сильних зусиллях і навіть непоганих обертах, там, відео буде набирати, там, наприклад, по 30 тисяч, 50, а скоріше всього, прям набагато більше дуже складно буде зробити. Навіть по 100 тисяч, якщо буде набирати відео, і ти не робиш їх кожен день, тому що ти не фабрика контенту, ну заробиш ти там $1000, $1500, може 2, якщо особливо там буде довгий контент, бо це теж впливає. Ну, чи співрозмірно воно там цим вкладенням, і ти як юрист міг би заробити більше, мабуть, явно міг би заробити більше. Тому українським юристам я раджу заробляти з продажу своїх послуг. Тому що на Ютубі якраз в Україні заробляти можна. І заробляти можна тим, в кого в основному це B2C з великим чеком. От, наприклад, юрист може дорого продати свою послугу там, захисту. Лікар, який робить пластичні операції, пластичний хірург, теж він робить контент, потім одна операція йому окуповує весь цей місяць його цих експериментів з його контентом. Умовно, там якісь каркасні будиночки, які продаються, вони там роблять контент, роблять огляди, продали один каркасний будиночок, все, окупили все, а продали 5, взагалі в великому плюсі. Я тобі дуже вдячна. Ми можемо говорити безкінечно, і ми вже говоримо достатньо довго, і ми ще навіть не підібралися до глибин Ютуба. Тому я вам знову рекомендую підписатися на Олексія, на його канали. Посилання будуть в описі під цим подкастом. І пишіть нам питання в коментарях. Олексій доєднається і відповість з задоволенням. 100%. Пока. Дякую тобі.